На Запорізькій атомній станції зі сховищем була вирішена проблема ще з 90-х років, але три станції – Рівненська, Хмельницька і Южноукраїнські станції – вони залишалися без власних сховищ. Зараз ми знаходимося якраз на стадії, коли ми, як ви бачите, завершуємо цю велику добутову для України. Що це дозволить? Це дозволить зекономити нам близько 150-200 мільйонів доларів на рік, які ми зараз повинні платити Російській Федерації за те, що ми відправляємо до Росії наше відпрацьоване паливо з тих трьох атомних електростанцій. Звичайно, це буде прорив до нас, для нас, тому що ми на власній території зможемо зберігати це відпрацьоване атомне паливо, яке ми напрацьовуємо на атомних електростанціях. І це підвищить, звичайно, енергетичну безпеку України взагалі. І 200 мільйонів доларів на рік, ви розумієте, яка це великі кошти, які можуть бути використані компанією на інші цілі. Ви знаєте, що це відпрацьоване паливо, коли воно йде до Росії, потім воно буде повертатися, відходи від цього переробки цього палива там, на території Росії, будуть повертатися сюди, до України. Звичайно, і ми повинні будемо приймати їх на нашій території тут. Тому це повинно вирішити, і це те, що ми зараз робимо. За нашим графіком, який зараз затверджено, скориговано, ми очікуємо завершити всі роботи тут. Ви бачите, вони вже близькі до завершення в цьому році. Але є таке питання, яке від нас не залежить. Так? І це питання добудови залізної колії, і це 40 кілометрів залізна колія Вільча-Янів. І ця колія повинна бути добудована також для того, щоб ми могли транспортувати сюди наше паливо з наших атомних енергоблоків. Інше питання, яке не таке критичне, це також забезпечити живлення з підстанції, яке також ще не вирішено, воно також знаходиться поза межами нашої компетенції.